16 жовтня в парафії Божого Милосердя у Львові Рясному настоятель Рафал Зборовський гостював священників Львівського деканату, які зібралися у нього на свій день спільноти та духовної віднови. На початок цього дня традиційно була спільна євхаристія, під час якої проповідь виголосив отець Кшиштоф Шебля. Під час конференції новообраний духівник Львівського деканату отець Казіміш Гузік, коментуючи текст пророка Агея, зазначив, що Господь силою свого проведіння відбудовує свій храм та запрошує різних людей увійти в його будівлю. Духівник нагадав історію святого Франциска, який своїм служінням будував церкву, дозволяв Божому проведінню вести себе, мав здібність слухати і розпізнавати діяльність Святого Духа у церкві. Також священники молилися під час адорації Пресвятих Дарів. Після спільної молитви священники обговорювали актуальні питання сучасного душпастерства у Львові.